Творчі люди масово йдуть в депутати. День Незалежності, Київ. Перед в'їздом на територію Палацу Україна водія зупиняють. Далі підбігає працівник ДАІ. Півтори години тому сюди заїхали президент України Віктор Янукович та українські міністри. Охорона і міліція всередині будівлі та по обидва боки вулиці. Управління державного кордону. Як вас звати? Ми планували взяти коментар цього дня у Таїсі Павалій, другого номеру у виборчому списку партії регіонів. Вона тут виступала. Крізь посмішку щасливу дивилася сміливо. Утім, не вийшло. Журналістів попросили зайти в ось цю зашторену кімнату. Нова традиція влади. Виступ президента та співачки-кандидатки можна знімати і фотографувати лише з екрану монітора. З 21-ю річницею Незалежності України! З Днем Незалежності! Так, є, що ви. І тут синхронно ми достаємо гаманці. Тепер можна в бібліотеку ходити без черги, розумієте? Да, і курити в метро. Брати Капранови тепер і письменники, і кандидати в депутати одночасно. У них є мета. Сунув чужу картку і зламали руку. І тоді не будуть голосувати. Дві зламаних руки? А ви думаєте, ми не зламаємо? Ми не одну руку зламали в житті. Ви не вірите? Ми спортивні кандидати в майстри спорту, так, і травматизм досить такий серйозний. Ну, покажи праву руку. Оця рука зломана не за голосування, і ця рука зломана не за голосування. Вони хочуть скасувати всі закони, за які депутати голосували, але особисто їх тоді в парламенті не було. Правда, ще не узгодили, з якого саме року починати скасовувати. В 2005 році була вибрана Верховна Рада, яка поставила на потік це діло. Значить, це відповідно 2005. Його брат Віталій з часу президентства Януковича. З 2010 року, уж коли було поставлено на потік голосування багатьма картками. Автор «Чорного ворона», письменник Василь Шкляр, пояснив, чому і він тепер кандидат в депутати. Йдуть масажисти, йдуть водії, йдуть повії. А письменник іде в депутати за таких обставин, які склалися в державі. Ну, я просто себе б зневажав, якби я не йшов. Питання про його програму як кандидата його дивують. Що ви хочете запропонувати? Що ви будете там робити? Мене дивує теж це запитання. Що ви будете робити? Назвіть перших своїх 5 кроків, назвіть економічні якісь свої потуги. Ви знаєте, я в 90-х роках писав програми для багатьох політиків, для багатьох президентів. Я, вибачте, заробляв на цьому. Тут Гриша грає і знов засинає. А Гриша Трядківник засинає, то вже засинає конкретно. Олександр Власюк, він же Сашко Лірник, казкар. В житті Сашко Лірник – інженер, а тепер ще й кандидат у депутати. Вже цілі клани виросли. Ви ж дивіться, що виходить. Іде якийсь заслужений депутат, за ним його син, за ним його онук, за ним його масажисти і так далі. Створюється таке прошарок панів. Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь сонця», теж кандидат. Мені є що сказати, є що відповісти. Він думає про сільське господарство. Ну, загалом мене турбує відродження сільського господарства, загалом нашої всі економіки. Мене турбує... Працювало в сільському господарстві? Мої діди, бабусі працювали і багато мені розказували. Я допомагав їм. І багато, я принаймні знаю, що таке сівозміни. Футболіст Андрій Шевченко після того, як став кандидатом, уникає розмови про політику. Як кандидат оприлюднив декларацію, виявляється, у «Динамо Київ» він отримував трохи більше 2000 гривень за місяць. Це як мінімальна пенсія для двох українських пенсіонерів. Співаку Олександру Пономарьову теж пропонували бути кандидатом. Неодноразово. На даному етапі, коли деякі депутати хвастаються тим, що вони натискають кнопку, можна нажати 5 кнопок, а то 8, то це не ми. Я буду натискати кнопки на мікрофон. На сцені. Меня зовут Надя.
А вас як звати? Позитив. Скажіть, вам пропонували в списках бути кандидатами в депутати? Ні, не пропонували. І ми не хочемо, бо... Ми просто ще молодої, скоро захоче стати депутатом. Сергій Андрушко, Ганна Грабарська, спеціально для ТВАЙ. Thank you.